майстерня була. Наш начальник вимагав від всіх, хто працював цивільні, військові, видумувати різні речі, які допомагали Збройним силам. Був розроблений розцеп, коли постріл мішені йшла, щоб вона автоматично впала. Ну, прийшов в майстерню нашу. Робота завжди є. Багато почав робити, що ніколи раніше не робили. Ремні почали виготовляти автоматні, різні підвіски. Капрон, закльопка. А старі робили шкіряні. Шкіра намокає, розгазиться. Механічні засоби до озброєння, дещо також вдосконалюємо, доробляємо. Що раніше казали, що потрібно тільки міняти, а можна дещо робити. Гушник для кулемета ПКТ. Ну, розробляли наш цех, були спеціалісти, які робилися. Прийшло випробування, стояла військова частина, де їх приміняли. Війна, коли в 2014 році почалась, не думав, що таке може бути. Так собі згадував зразу, як батьки розказували, як в 1945 році втікали, все оставляли, теж будинки свої. Різна робота попадає, більше є, терміново щось потрібно робити. Здоров'я є, будемо працювати. Є надія, що ми переможемо. Зараз досвід мають, і наука іде вперед, технічно забезпечена Україна. Перемога буде за нами. Слава Україні!